як ви чули ціну, 120 гривень, це за цю книгу, це нічого. Тому що зайдіть в будь-яку книгарню, і книга коштує такі від 150. Джордж Мартін від 200. Хоча я не рівняю себе до нього, тому що це людина визначена. І були моменти, дійсно, коли я живу в гуртожитку, що вам також в більшості світить. Чи на жаль, чи на щастя, тому що у нас є певні проблеми в суспільстві, однак в країні навіть не в суспільстві. Я просто приносив людям свою книгу, показував, і вони, не прочитавши книги, чи пролиставши декілька сторінок, казали, це що, для 15 років? Ви як вважаєте, можна судити по книзі за одній-двом сторінкам прочитати? На вашу думку. Відверта думка. Можна чи не можна? Можна. Можна? Ні. Ні, в кожного тут, в кожного своя думка, і ніхто не має права вас ніяк притискати в цьому. І знову ж таки, це прояв моєї думки. Я висвітлю вам своє бачення.